Посеред проїжджої частини на вулиці Шептицького стоїть автомобіль. Тут торгують хлібом і хлібобулочними виробами просто із багажника. Охочих придбати товар чимало. А вихлопні гази від автомобілів, що проїжджають поруч, і пилюка з вулиці людей, схоже, не турбують. Я весь час купляю, тут добрий хліб. То не хімія? Хліб скільки. Пилюка всюди, тут хімії всюди повно. Пан Андрій із села Мшанець з Борівського району. Він і власник машини з хлібом. Каже, все чинить законно. Ну то як, ми на міську раду сплачуємо. Алло. Сплачуємо кожного дня по 30 гривень. Ага. Так, так, сплачуємо. Що, нема бланків вже? А документів коло себе немає. Чоловік каже, торгує тут недовго, та й товару привозить небагато. Хліб розходиться швидко. Та тут пару днів, бо ми в другому місці, а там заїхати неможливо на ринок, бо ми приїжджаємо пізніше. Спочатку по магазинах їдемо, а потім заїжджаємо сюди. Йдемо далі і бачимо просто посеред тротуару цілі ряди овочів, фруктів та ягід. Люди ледь розминаються, але небезпечний товар купують, хоча він не дешевший, ніж на ринку, що знаходиться буквально за кілька метрів. Якщо повністю працювати і примінювати, застосовувати закон повністю, тобто вилучати предмети правопорушення, оцей товар, і направляти в суд, тоді можна буде щось позитивно констатувати. А так, ради поки що ми не даємо з несанкціонованою торгівлею. Наш народ такий, що знає, що лежить сир, сметана, масло, ну, харчі. На землі знають, що неперевірено санстанцією, все одно купляють, беруть. На відміну від працівників міліції, які працюють по відповідних статтях Кодексу України про адміністративне правопорушення і мали би забезпечувати вилучення товару, ми не маємо таких повноважень. А лише шляхом толерантного спілкування, переконання ми впливаємо на тих чи інших правопорушників. Складаються, звичайно, адміністративні протоколи, коли є явне захарачення тротуарної частини. Тобто суттєві перешкоди, якщо створюються, тоді вже, як кажуть, ми вживаємо заходи по з'ясуванню тих чи інших осіб. Вулицю Шептицького кожного дня до 15-ї години патрулює два працівники муніципальної поліції. Єдине, що їм дозволено перешкоджати тим, хто чинить незаконно, і складати адмінпротоколи. А от забирати товар вони не мають права, бо нікому не відомо, яке рішення винесе суд. А холодильних камер, де б за цей час міг зберігатись товар, нема. Якщо суд вирішить товар повернути, то гроші за вилучений товар працівникові муніципальної поліції, найімовірніше, доведеться повертати з власної кишені. Ми з 5-ї години ранку, вже з понеділка, працюємо і вилучаємо предмети захарашення тротуарів. Тобто столи, піддони, оце, там, де господаря не можемо знайти, бо ніхто не признається, що він господар, що він тут порушує закони, торгує. Ніхто не признається. А тому зранку, коли мало ще народу, оце все вилучається, загружається і везеться мшет на тролейбусну 7. Так що там воно все зберігається. Та не тільки стихійна торгівля на ринках – основна проблема міста. Незаконно встановлені об'єкти також під пильним оком комісії. Прийнято рішення про демонтаж об'єкта. Це літній торговий майданчик на вулиці Золотогірська, оскільки, по-перше, до нас надійшли скарги дуже багатьох мешканців даної вулиці про те, що даний об'єкт заважає там громадському порядку, безпеці. Під час перевірки виявилося, що дана земельна ділянка була призначення було для будівництва там зупинки громадського транспорту, фактично для використання не за призначенням. Крім того, є висновки санепідемслужби про те, що не дотримані санітарних умов. Враховуючи вищенаведені порушення, сьогодні було прийнято рішення провести демонтаж даного об'єкта протягом тижня часу.